цій річці зараз відбувається купання бізонів. У них на головах сидять птахи, які чистять їх від бруду. О, і процес спарювання ми можемо наблюдати. Стивляється рідко. Сидіти ще кицька мілка, я не вийду. Ось така тут снята хлопця. Ото здоровий? Більше у нас ніде не було можливості побачити процес купання і спарювання бізонів національної тварини штату Гоа, хоча ми вже не в штаті Гоа, а в іншому. Ну, цікава подія. Перший раз побачили диких кабанчиків, які пасуть.